Меланії за тиждень виповниться 3 роки, а дівчинка вже пробує себе на великій сцені. У філармонії співатиме вперше. Її виступ – родзинка вечору. Застали маленьку україночку за лаштунками перед концертом. Разом з мамою розспівувалися. Мама наймолодшої співачки каже, донечка дуже любить співати у репертуарі здебільшого українські патріотичні пісні «Стефанія», «Гімн України», «Ой, Угаю, Придунаю». Минулого тижня ми були на концерті в нас на театральній площі, де виступав народний наш закарпатський хор. Наталю Йосипівну я знаю із свого дитинства, тому що я займалася співами і ходила до неї на гурток. Так ми розговорилися, потім вона сказала, що бачила відео в інтернеті і що я можу привезти їй донечку свою. Так от ми попали на концерт. Юні таланти вже традиційно розкривають артисти заслуженого академічного Закарпатського народного хору у рамках арт-проєкту з обдарованими дітьми Закарпаття «Зіркове майбутнє срібної землі». Разом з професіоналами на одній сцені співали, танцювали та читали вірші. Один з учасників – переселенець з Краматорська. «Діти України». Великий гала-концерт з талановитою молоддю краю презентували у філармонії напередодні Дня захисту дітей. Цьогорічний захід благодійний на підтримку Збройних сил України. «Зіркове майбутнє срібної землі» – такий проєкт мистецький, започаткований Закарпатським народним хором іще в 2018 році, і ми вже вп'яте його проводимо. Минулого року, до речі, ми навіть виграли, наш проєкт виграв в Українському культурному фонді, але ми, незважаючи на те, що зараз війна і зараз, здавалось би, не до співів, але ми знаємо, що піклування про дітей, про їхню духовність, про їхнє майбутнє завжди має бути на часі. Це все переривається з дитинства. Що дитина саме дитинство відчуває в своїй душі, тим вона і живе. Дитячі спів – це як молитва, каже керівниця хору. І нехай ця молитва до Всевишнього за нашу Україну буде почута. І ми віримо, що у нас все буде добре. Україна переможе.